Тепер далі до обласного центру. В Дніпропетровську, за даними екзит-полу, на виборах міського голови перемагає Борис Філатов. За нього, повідомляє КМІС, проголосувало 62% виборців. За його суперника Олександра Вілкула голоси віддали 38% виборців. Зараз з нами на зв'язку Євген Павленко. Тож, Євгена, як у вас сьогодні все пройшло? Доброго вечора. У Дніпропетровську вибори завершились. Дільничні комісії вже почали підрахунок голосів. І от думку експертів про хід виборів можемо почути від координатора опори у Дніпропетровській області Сергія Федько та представника Комітету виборців України Станіслава Жолодєва. Пане Станіславе, кілька слів про ваше враження від виборів. Ну, для звичайних виборців все пройшло доволі таки спокійно, а ось і для суб'єктів виборчого процесу було багато таких гарячих моментів, починаючи з ситуації, яка склалася навколо Дніпропетровської міської виборчої комісії вчора ввечері, і сьогодні цей процес продовжується, і я не знаю, чим все закінчиться. Ну, і для штабів, для дільничих виборчих комісій, для територіальних районних виборчих комісій все було також достатньо складно. І те, що ми побачили, це певні системні проблеми, які нам залишились після першого туру. Це проблема з чисельними підкопами виборців, за рахунок якої було багато випадків фотографування виборчих бюлетенів. Друга проблема – це недокомплектованість дільничих виборчих комісій примірниками фінальних протоколів підсумкових. І ми вважаємо, що ці дві проблеми можуть вплинути на результати і на швидкість підрахунку голосів, і взагалі на ітоги голосування. Пане Сергію, що ваша організація, які спостереження? В першу чергу, слід сказати, що явка по місту Дніпропетровську склала 45%. Порівняно з першим туром, це вища цифра, в той час, як по Україні загалом явка знизилась порівняно з першим туром. В Дніпропетровську, серед міст Дніпропетровської області, де відбуваються вибори, явка найвища – 45%. На другому місці – це Павлоград, близько 41%. Потім іде Кривий Ріг – 35%, Нікополь – 30%, і Дніпродзержинськ не дотягує до 23%. Чи зафіксували порушення, які могли б серйозно вплинути на хід виборів? Дійсно, фіксувалися порушення. В основному це фотографування бюлетеня. В Кривому Розі навіть демонстративно виборці заявляли, коли їх наздоганяли і якось дорікали в тому, що вони це роблять. А ви ж то не продаєте свій голос? Можна подумати, ви його не продаєте. Ну, тобто була конкретна дільниця, на якій тенденція ціла спостерігалась. В основному це фотографування бюлетеню. Були дрібні порушення, коли міліція знаходилась несанкціоновано в приміщенні виборчої дільниці. Столи були розташовані неналежним чином, так що спостерігач не міг бачити списки виборців і решту процедур. Виборчі скриньки не всі стояли в доступному місці для виборця, а ставилися тільки дві або три з шести доступних. Ну, ось такі дрібні порушення після зауваження, які виправлялися і в цілому на результат волевиявлення не впливали. Дякую, що прийшли до нас в студії. Нагадаю, це був Станіслав Жолодєв, Комітет виборців України, та Сергій Федько, опора. Ну, буде всю ніч буде тривати підрахунок голосів. Коли саме ми дізнаємося, хто саме став міським головою Дніпропетровська, поки що невідомо, адже в ТВК Дніпропетровській відбувається події, про що розказав нам Станіслав. Ну, будемо сподіватися, що вибори пройдуть підрахунок об'єктивно. Євгена, нагадаю, що це Євген Павленко та його гості з Дніпропетровська. Дякую. Ідемо далі.